Ну що ж, як то кажуть, починаємо завдання. Починаємо завдання. Перша тханка. Чи це ще не воно? Та, по-моєму, воно. Ну. मैंने नीचे खाटी में देखा और मुझे लगा कि मैं पहुंच गया हूं काली नाक बस मुझे कूदना था बस मुझे कूदना था Що я маю зробити? Напевно, я маю пригнути. Я не думав, що так прямо в цей. Крити Раджа ки йотха ке руп ме мене сирф абхі апна наам камая та. Калі наг. Я був юним, коли став королем Кірат. Мене навчали захищати короля, але він вибрав мене для іншої справи. Хочеш вибратися? Мене послали знайти Шангрі-Ла, рай на землі. Єдиний спосіб, як показати рай, це проявити його через себе. Мій шлях сюди був довгий і важкий, я багато чого пережив. Я не той, що був раніше. Але я був дурним, вважаю, що це в цьому раю немає страждань. Тигр знає, якого кольору кров. Він породження іншого світу, захисник. Бідний тигр. Ек бім ке жанвар ке дантон се атка. Зуб великого звіра пройшов наскрізь. Такс. Велика битва була в лісі, тигр захищав свій дім, але від чого? Ох ти що. Де та падем ділися? В Шангрі-Ла вторглись демони, і не заради просвітлення. Хтось хоче захопити Шангрі-Ла собі. Ну, це досить перегукується з нашою ситуацією в Україні, де саме де. Такі вторглися, це м'яко сказано. Тигр повернувся з царства мертвих. Не врятувати мене, а заключити союз. Шангрі-Ла, тигр, наведіть приціл на ворога і нажміть, щоб вибрати його. Після цього тигр атакує вказану ціль. Тигр може чути ворогів і стати для них невидимим. Окей. Бля, скільки вражини тут. Хапор! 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 Так, один хер заховався тут. Абі, чао! Абі, чао! Відправляйся в темряву. Ладно. Ах,
Хороший напарник тигр, до речі. Рухаємося далі. Я з молитвеними колесами з дитинства знайомий, але так же... Але я їх не бачу. Їх створили боги. Так, треба розібратися з цим угрупуванням. Відправляйся в темряву. Акерман! Акерман! Пішли тігра. Падло, ще десь одне є. Акерман! Відправляйся в темряву, падло. Ще появилися? Диви. Блять, хтось з луків стріляє. Давай, блін, вращай барабан. Піднімай булаву, тамане, бий-бий-бий-бий барабани. Я зрозумів, що чудеса, побачені мною, мали дуже великий сенс. Шангрі-ла намагалась захистити мене від зла. Але захисником зробили мене. Так, змінись сюди. Тут ще повно вражини. Поклоси! Відправляйся, будь в темряву. Як тобі такий пол? Хто б не стріляє? Ну це, звісно, да, я трохи психанув. Переоцінив свої сили. Пішли. Це я трохи психанув. Думав, по Шуріку пройду. Ну ні, не тут-то було. Не тут-то було. Десь я тут чую мудака. А от диви, рубає тварин. Так, давай, тигр, іди туди. Розберемося. Крутим. Чам своїм не вірю. Статуя Кір цей показав нам перший із... З дзвіночків Шангрі-ла. Рухаємося туди. Добратися до... з помощью цей тигр від... можна зробити вбивство. Я поняв. Я поняв. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А лука нема, нічого нема. Давай, тигр, працювати з тобою на пару, бо це я бачу буде...
пальці вправо, можна далі йти. Тигра завалили. Тигра мого напарника завалили. Так. До респавну лишилося трошки. Я дочекаюся тигра. Да-да-да, попали своїм вогнем. Пес. Акерман! Отправляйся в темряву, падло. Я, блін, біжу, поки маю. Батько мені розповідав, що їхній дзвін очищав землю. Від зла. Він казав, не будеш слухатися цього, вони доберуться до тебе. Я поняв, не здякую за лайки, тобі дякую, давай. Так, от і перше завдання Шангріла виконане. О! Какого чорта? С возвращением в реальный мир. Что произошло? Я в порядке. Ты пришел сюда с танка. Да, и ты повесил ее в рамку, а потом улегся на пол и уснул? Да. Ты был в трансе. Бормотал что-то. Что было-то? Сам не понял, до сих пор в шоке. А раньше эта штука тут была? А, это семейная реликвия Гейлов. Передается из поколения в поколение. Я разве не говорил? Нет, не говорил. О. Ты просил короткую версию. Да, а мы просили тебя прихватить немного той чудной травки. Ты нашел ее? Я вроде как занят был. Да, ну ничего. Да, да, ничего, да. Забей. Но если найдешь эту танку, помни про нас. Так, все, мы валим. Ну давайте, извиняйте уже. За остальным барахлом кого-нибудь позже пришлем, ладно? Будинок. Ну да. Мир, брат. Мир, брат. Давайте. Такс. Нове завдання в Реджі і Йогі. Підемо його виконувати, але десь тут мав бути магазин. Ага, магазин, це треба, блін. Це треба до чувачка підійти. Тут мав би бути такий чувачок, який би мав мені помогти. Такс, магазин. Давай купимо магазин. Здоров, Дімасік! Здоров! Здоров, Бу! Що ти, як ти там? Так, що я можу собі купити тут поставити ще? Краще внутрішнє цей, внутрішнє улучшення. Давай потратимо трохи баблішки. Собі хатинку облагородимо. Сімейну. Що там, наловив риби? Давай ще внутрішній зробимо порядок, щоб було все красиво. Все прибрано. О, добре мати такого дружбана, який цей. Не було? Капець. А ти взагалі на манку любиш ловити чи ні? Так.
чи не любиш ловити на манку? А, ну на річці воно, в принципі, може збивати, ну але то таке, блін, знаєш, якщо добре налаштувати, ну, добре зробити таку густу, щоб вона, то можна би було і попробувати. Такс. Нас тут пише, що є ще одне завдання від Реджі і Йогі, такс, там є лист від нашого батька, можна буде забрати. Є. І підемо виконаємо ще одне завдання в них. Зараз щось мені вколять явно. Получилось! Говорил я, кто-то там есть! Я видел сквозь деревья. Чё? Хрен там, ты услышал шаги. Сам знаешь, я тук на ухо. Помнишь Сан-Паулу? А, тот тромбонист. А, однорукий тромбонист. На ту спортивну водойму? Здесь, пусть он рассудит нас с тобой спор. Он-то может, но он наш гость. Окажем теплый прием. А, не волнуйся, отличная дурь. Мы называем ее Око-Джан. Я понял, ну, не хвоста, не луске, как то кажуть. Раздвигает границы восприятия. Но для полного эффекта... Видывай, щось мені хочуть вколоти. Бля, наркоші довбані. Довбані наркоші, бля. Ох, зараз почнеться наркоманія. Що зі мною відбувається? Що за чорт? Що це за наркоманія відбувається? Треба свалювати звідси, бо немає нічого. Кругом медведі бігають. Ведмеді, точніше. О! Брат наш, омнам Шивая, Шивая. Он прийшов іздалека, йому. Йому. Йогі. Блять. Чому вони мене накачали? Я сам не знаю, чому вони мене накачали, але щось не дуже. Не дуже добрим. Ом нам шиваяш, шиваяш. Наркоманія якась. Наркоманія. Все хорошо. Ти не хочеш випрыгнути? Ти там? Бля. Тук-тук! Добре, що є тук-тук. Туди треба. Чуть не звалився, блін, згори. Так, збіжимо далі.
Омнам шиваяш, шиваяш. Все хорошо. Та де, блядь, ты шо, Димон, я шо, робот, блядь? Мне... Вот вчера, блядь, я за сутку 3 години спав. То куда мне цей? Ще другий. Ще другий день підряд ходити. Не хватило вчора, ти ж. Та я так люблю, це треба підготуватися цей. Мало тому, що не міг, по-перше, заснути, та й заснув десь біля першої, а 15 по четвертій ставав. От, а вже сьогодні виспався нормально. Сьогодні виспався нормально, то це. Та й то треба підготуватися. Вже на другий раз манку ще собі зроблю і візьму перловки цей. А я цього не помню. О, блядь, два дебіла сидять. А я зачем-то помню. О, боже! Как ты мог? Как? Со стороны это еще хуже. А, всего полминуты пока, дальше хуже. А, Аджай! Вижу, мой ништячок неплохо сработал. Наш ништячок? Наш, да. Накачали наркотой. Ну, наше дело. Толпани торчки, вы не пустили на чем-нибудь накачу. Да, ты живой вроде, чуть-чуть не считается. Зато рецепт теперь знать. Да, и ты в любое время можешь прибегнуть к этой суперсиле. Как супергерой прям. Точно. И у нас этого добра завались. Приходи к нам, когда нужен волшебный пендель. Лады? Ага. Ну, а пока? Нахер. Пусти пока? На меня что-то наколять. Хожу обколоти якісь. Так, я не понял, а все-таки... Заблудился и пропал, задание выполнено. Так, що в нас далі є по завданням? Ну, наразі Регі і Йоджі нема. У нас є Шанат. Звільнити Бешету колокольню. І є завдання Шангріла. Давай, напевно, я піду сюди. Піду звільню колокольню ще одну. Міточку собі поставлю, такс. Міточка. От мені той груз потрібно, блін, догнати якось. Не дуже ну, він мені потрібний. Курча. Бля, це піздець. Це піпець, яка же шляпа. Нема тут оцього. Ищите, пока вас прикончат. Ищите. Стоп, а що, вони не звільнені? Так, вдох, видих, вдох, видих. Не трогайте мене! Та хто тебе трогає, ви? Чуття! Саля, чуття!
рухаємося. На нашу вишку. Ще один треба такий знищити, і мені нормальний калаш відкриється. Оце мене влупнуло. Все, мав би бути доступний суперкалаш. Суперкалаш. Об'явлення від Міністерства внутрішніх дел і соціальної гармонії. Дякую, дякую. Давай, не бачу просто. Золотой путь усилив натиск на армію короля. Значить, вони отчаялись. Вони знають, і дні сочтені. І потому я, до речі, потім з прикол з цієї гри закину в TikTok. Тобто, наскільки російська пропаганда проникла навіть в російську локалізацію гри Far Cry. Це просто жесть. Тої вишки ще добратися треба. Капець. Там якесь місце, яке можна дослідити, да? Що за місце? Ух ти що, скільки тут нищаків всяких. Але то не те місце. Мені знаком питання показується друге. Десь під землею? Думаєш? Не трош, це моя машина. Закопає він мене, блять. Дивися. Скачай собі копатель онлайн і копай там. От так от просто на скілі цей. Ой, блін, по-моєму, я пам'ятаю, що то за колокольня, блядь. До неї добиратися, це просто, блядь, нервотрепка. Це просто нервотрепки. Треба розкачуватися. О, дивися. Не втикай там. Так, все, розкачатися треба. Так, ага, тут архід через печеру. Вхід через печеру. Ну що ж, лізем далі? Дурак,
Это Гейл дураков из нас сделает. Ну та якщо я, блін, до вас проник, і ви про то навіть не в курсі, то понятно, що ви, блін, малені дурнуваті. Так. Я ще вас під носом зараз вишку вашу, блін, поламаю. Ходить там, втикає. Об'явлення від Міністерства внутрішніх справ і соціальної гармонії. Вот распалити. Це все прикольно, а дай маю йти. Так от можна було. Чисто. Давай дальше. Да, яке ж тут все поломане. Поломане, блін. Об'явлення в Міністерстві внутрішніх справ і соціальної гармонії. Ламаєм нафіг. Все, вирвемо нафиг то все. Відкриваємо карту світу. Тут що в нас є? Поставки золотому шляху. Це є добре. Такс. Поставки золотому шляху. Давай тоді зразу тут цей аванпост звільнимо. Полетіли. Добре, що я костюм крило собі просто спригнув і летиш куди хочеш. Так. Як завжди. Сирени поставлені так, що хер ти їх, блін, побачиш. І хер ти їх зламаєш. Так, тут хер сидить. Не втикай. Блять, ведмідь задом, чи шо? Блять, медаєр, ну тебе от не хватало. Диви, хотів мене загризти ззаду. Так, треба того хера відволікти. Зараз хтось прибіжить. Я просто, блін, режим Рембо. Я люблю з лука тут стріляти. А ще люблю отаку от тему робити. Ага, мене немає. Отаку от тему робити. Отаку. Я не боюсь. Долой революцию! Убить тварей!
Люблю зі стрілами грати, капець. Хай вам і дає, там доїдає. Держать позиції! Вперед! Пошов! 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 Смерть кожному мятежнику! Так, ще один лишився. Ще один хер лишився. Іщіть везде! Де він кричить, блін? Блять, не хочу я. Так, хтось мені палить справа. Тут є що? Ви з РПГшкою, чи що мені там? З РПГшкою, блядь. Ще хтось є. Напевно, собака, блядь. Напевно, блядь, собака. Десь ще довбана собака, блядь. Ай, курче, блядь. Такс. А давай в міномет подивлюся. Подивлюся в міномет, де та собака є. Алло. Заб'ю я її так чи ні? Є, хорош! З міномета собака. Так, в мене там десь є супер-калаш. Я хочу його взяти. Так, це там. Мало би дати мені. Ти витащиш мене? Витащу. Так, поповнити боєзапас є. Так, в мене 90 цих. Унікальне. А чому воно мені? Перехватіть грузовики з королівським грузом. Бля, може то треба не знищувати їх, а просто цей? Ну попробую. Добре, фіг з ним, блядь. Розвяжи мене, умоляю. Як я здесь... Армія забирає жителів і заставляє торгувати своїм тілом. Ну це погано, що вони заставляють торгувати своїм тілом. Ми їх зараз по Шуріку звільнимо.
Да, я забыл купить стрелы. Многовато говоришь, припленник. Не делай этого. Закрой. Каждый заложник. Прошу. Прошу, нет. На помощь. Помогите. Дивы, пидорюга. Ладно, нехай мене завалить. Я теперь знаю, где ты, пидорюга, стоишь. Ну, хер с ним. Добре, я думал, что цей. Заложники врятовано 2 з 4. Блять. Ладно. Фиг с ним. Не такий я розраховував. Рада тебя видеть, Аджай. Та, що ти, блять. Я міг спасти більше, але... Тупанув. Так, там мастер Шифон нам дає якесь нове завдання. Мистер Шифон, следующий костюм. Как найти особого тигра? Логово тут неподалеку, но будь осторожен. Возможно, эта зверюга еще более неистова, чем ты. Ее боится вся армия короля. В прошлом году она убила 11 человек. 11? Но этот мех, Аджай, ты и представить не можешь, как это будет прекрасно. Это не первый мой тигр. Я знаю. Но будь осторожен. Дивіться, наскільки тут продумана вся система. От вовки бігають з граєю, і в них є виділений вовк типу Альфа, який тебе заганяє, а потім решта тебе кусають. Вбиваєш Альфу, і вони і це, а решта всі тікають з циклами. Так, куди мені далі? Логово тигра. Ти чо тут стоїш? Ти знаєш, тут жорсткий тигр є. Поняв, а де той жорсткий самий тигр? О, вот. Собі щось, як то кажуть, зробити. Так. Дальше, що у нас по завданням? Стоп, це треба супроводження, я маю зробити, чи які? Ні, це не супроводження. Так. Аміти є завдання. І є завдання ще одне Тханка Шангріла. Отуда би можна було. Ще одне завдання Тханка виконати. Ще раз. Перехватіть грузовики. Ясно. Ні, це все-таки перехватити грузовики. Ще один лишилось. Навики. Навики — це добре, але, напевно, качати я зараз не маю що, правда? Да. Аж 9 є. Тут коштує 2, тут коштує непонятно.
1200 метрів. Ну, я думаю, за 1200 могло би попастися один рус королівський. Треба, воно не попадеться. Свободний Керат, з вами Раві Райрана. Не секрет, що Керат попав в глибоку фінансову жопу. Ну а міти справить ситуацію. Школи, больниці, деньги на зарплати врачам і учителям. Возможно, даже вакцинація. Конечно, це опіумні деньги. Ну і що? І за цим йому. Потому що наркотики – це весело. Раві Райрана повторит. Наркотики – это весело. Наркотики – это зло. Эффективность. Да, травка знает свое дело и госпожа. Они настолько эффективны, что даже в рекламе не нуждаются. Хватает сарафанного радио. Не зря же люди добровольно отрубят своей жизни ради наркотиков. Это Киран ждет процветания, уж поверьте мне. Умные люди инвестируют в опиум. Так что не теряйте времени даром. Мы уже идем к вам. Відправляйтеся додому. Стоп, а що, я що на Аміту показав? Бля, та я не хотів Аміту, мені треба було сюди. Мені треба було сюди. Мені. Ви слушаєте радіо «Свободний Керат» і з вами Раві Райрана. Друг мені сказав, що армія короля нападає на лагері кочевників по всьому Керату. Ну да, круто, большим парням вделывают дітишок. Стой, ребята, ми без того тяжко. Ну только представьте себя на их месте. Скат в шатрах. Мені треба аж сюди. Катя, вообще небось в коробке. Как они душ принимают? Небось наполняют бурдюк водой и опрокидывают на себя. Как дикие звери на водопое. Честно. А вы меня знаете, мне унитаз нужен. Я привязан к унитазу. И так вот. Так, очки кармы тоже треба забирать. Орел! Орел! Так, дасть мені очки карми чи ні? 164, хай буде хоч так. Карті дивитися, куди мені. Ви слушаєте радіо «Свободний Керат» і з вами Раві Райрана. Друг мені сказав, що армія короля нападає на лагері кочевників по всьому Керату. Ну да, круто, большим парням вделывают дітишок. Отстой. Это вот того тяжко. Ну только представьте себя на их месте. Спят в шатрах, вечно тащатся куда-то нахрен так жить. Катит вообще небось в коробке. А как они душ принимают? Небось наполняют бурдюк водой. Так, все, в принципе, правильно, едем. Какие звери на водопое? Честно. А вы меня знаете, мне унитаз нужен. Я привязан к унитазу. И так будет до самой смерти. А еще к беде моя задница чистая, как дудочка. Играть можно на ней, понятно? Представьте себя на их месте. Вы воняете, встаете в коробку, вечно валандаете с места на место. Thanks.
объезжаем маршакот. Значит, забыть, что ты вонючий бродяга, измазанный говном. И тут внезапно тук-тук-тук-тук появляется армия короля и говорит: «Эй, парень, мы сейчас нашпигуем тебя свинцом, убьем тебя и всех твоих друзей. Такого мораль, не будь кочевником в Кирате». А самое печальное, что мы не выбираем, где родиться, а принимаем свою культуру и цивилизацию такими, какие они есть. Вот здесь, например, чё-то. Парень в доме живет, а пахнет, как кочевник. Как такое может быть? Не отрицай, я был у тебя в гостях. И да, ты душ из бурдюка принимаешь. Надо чаще мыться, чё-то. Пожалуйста, мойся. Так, да я больше заеду. Так, 400 метров залишилось. Так, а тут треба дивитися, куди ж тут залізти. Метрів. Ну, напевно, десь сюди треба рухатися. Наскільки я розумію. Так, тут є якісь підйоми, і по тим підйомам можна. Дальше. Куда дальше воно мені треба? Ну, напевно, сюди. Головне не звалитися тут. Ох, як все тріщить. Наверх. Так, щось я не дуже в'їжджаю. Та дальше. Ага. Риба там плаває, так би, блін, пригнув прям в воду. Може, то й не треба пригати. Блін, а я думав, що сюди. Давай пригнемо. Так я знав, що та падаль буде мене кусати. Так, ну що ж, поїхали, друге завдання тоді. Друге завдання Шангрі-Ла.
राजा ने मुझे एक साधारण लक्ष्य दिया था король дав мені непросте завдання лише Андріла і повернутися. Лікін Джигіаса не може як агіт ракшаса ка шикар карне к лі прочай. Але цікавість мене спонукала на мисливство. Ме апне расте ор Шангріла кі бавіщо і шлях пов'язаний з мишом Андріла. Ісус кар сакта та. Раджа не Шангріла кі хоч ме кай хоч картаом ко бежа. Багатьох послав король шукати Шангріла. Так, якийсь телепорт. Мінус два на пляжі. Мінус два, зима на пляжі. Вітер з моря, з моря. Ззаду появляються ці собаки. Бідний тигр один б'ється. Зібрався. Ще хто звідкись є? Ладно. Я не знаю, чи я правильно йду.
надіюсь, правильно. Тут якийсь телепорт бачу. Крутим барабан. Житки косий. Бачу того мотоказа. Стоп, а я вже тут був чи не був? Чи воно мене назад відкинуло? Напевно, воно мене назад відкинуло. Треба було йти в іншу сторону. Зараз подивлюся. Так. А вон той мудак, що по мені стріляв. Ладно, хер на нього, значить треба йти в другу сторону. Це ще би знати, блін, куди? Воно мені показує туди. О, тут є шлях. Сюди явно. А що не понял? Ага, під цю фігню. Віддихай, за якісь... Тебе з двох, з одної бачу, не завалиш, да? Не так. Чи ж больно?
Давай. Як же ж больно, хоть би вижити. Headshot, мазафака. Диви. Ох, як я розрахував, просто математично. Тигр у мене в кулдауні, його завалили. Тигрика нашого завалили. На тобі стрілу. Так, з дві попало. Скільки в нього треба попасти? Воно тільки в голову. Є. Так, стегер є. Звільняємо. Так, друге завдання Шангріла виконано. Тепер навик охотник доступний. Качаємо і качаємо повністю вже. Тигр у нас прокачаний. Так. Далі можна сходити до Аміти і послухати, що вона від нас хоче. Але першим ділом треба скупитися. Ми нічого не маємо. Так, 8 ін'єкторів можна. Є. Що нам пропонує Аміта? Де воно було? О. Не міг щось зорієнтуватися. Так. Стоп!
ты. Тройка їхала тут собі. Вінтажне порно. Да, чуваки, чим ви займаєтесь, звісно? Вінтажне порно носить з собою. Все забуваю стріли купити. Послухаємо, що хоче Аміта від нас. Бандити обустроили тут собі гнездышко, а потім їх нашли убитими. Что ты наделал, Аджай? В смысле, что я наделал? Думал, что спасаешь мир? Подумай головой! Ты что, подбацана? Поля, что ты сжег, были нашим будущим! Ни наркотиком, я уже это сказал. Нормальная больница, проклятие! Кират не будет нарко Украины. И Аджай тут же схватил факел! Я просто... Что такое? За живое задело? Не привык, что тебя такого чудесного критикуют. Подруга, ты успокойся трошки. Ты не видел Кират до войны. Мне было 6 лет, когда мне выбрали мужа. 6! Диви, як вот какой Кират нужен Сабалу. Я не то... Пойми, Сабал не тот, кем хочет казаться. А кем он хочет казаться? Раз он такой великий хранитель традиции, почему не отправил тебя охранять статую Киры? Кого? Статую Киры. Пол приказал уничтожить их. Хочет настроить народ против Золотого Пути. А это нам ни к чему. Найдите цей. А це ми вже знайдемо в наступній серії, друзі.